До участі в чемпіонаті запрошували юнаків і дівчат двох вікових груп та дорослих спортсменів. Серед чоловіків свій перший забіг на 60 метрів виграв донаєвецький спортсмен, він же й тренер дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Стратилюк. Його результат – 6,8 секунди. На цих змаганнях він найкращий, каже атлет, але учасник залишився незадоволений. Забігав і так, особисто далеко не найкращий. Особистий рекорд Олександра на 0,2 секунди кращий. 27-річний атлет зізнається, на обласних змаганнях йому ні з ким конкурувати та нема на кого рівнятися. Тому і результат гірший. Хлопці вже позакінчували університети, так конкурентів немає. Дуже на жаль. І на середніх, і довгих дистанціях є свої лідери. Тренер з Кам'янця-Подільського Василь Ліщук говорить про своїх двох вихованців як нових спортивних зірок. Потрібно відмітити капітанця Віталіка, який цього року був на чемпіонаті Європи з кросу, Палінкаш Тетяну, яка була на чемпіонаті Європи того року дважди. А в потрійних стрибках безумовним лідером обласних стартів залишається 16-річний хмельничанин Олександр Кажуро. Та юнак завершив змагання після першої спроби. Я пригав першу спробу і на шагу я потягнув ногу. Обласні змагання відбіркові на участь у чемпіонаті України, але Олександр не хвилюється. Його результат в цій дисципліні – 13 метрів 79 сантиметрів. І він кращий серед юнаків його віку на Хмельниччині. Отрив в півметри по найкращих результатах. Я сподіваюся, що мене не обійдуть. Травму спортсмен отримав, бо манеж університету не опалюється, упевнений наставник з трибуна та головний суддя змагань Микола Балицький. 5-7 градусів, важко змагатися. І така температура якби за собою веде травми. Підсумки змагань суддівська колегія підбиватиме завтра ввечері. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини. Поділля. Центр.